Зустрічайте, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Дякую. Доброго дня. Найперше, хочу всіх привітати вас. Вітаю всіх нас. Після дійсно вимушеної карантинної паузи форум «Україна-30» нарешті відновлює свою роботу, а разом з нею і всеукраїнський діалог про найголовніші теми в житті нашої незалежної України. В лютому і березні ми говорили про COVID-19, про тарифи, правосуддя, малий і середній бізнеси, про культуру, багато говорили про інфраструктурні проекти. І жодну з цих тем не можна назвати більш або менш важливою для України. Але тема цього форуму, на мою думку, для України є найголовнішою і сьогодні, і завтра, і завжди. Так воно і є, буде дуже-дуже актуально. Без неї все інше просто буде неможливим. І ця тема – безпека країни. А згідно досліджень, разом зі свободою та справедливістю, безпека входить у топ-3 найважливіших для українців цінностей. Щоправда, для країни, яка вже 7 років веде війну, це очевидно і без будь-яких досліджень. З початком російської агресії в суспільстві не залишилось сумнівів. Безпека – це головна умова існування держави та її незалежності. Світові та регіональні тенденції завжди впливали на ситуацію в Україні. Але наразі цей контекст змінюється швидше, ніж будь-коли. Частина глобальних загроз, які ще 10 років тому здавались для України зовсім неактуальними, сьогодні стали нашою реальністю. Взаємозалежність і зв'язок політичних, військових, соціальних, економічних, енергетичних, екологічних та кіберзагроз перевернули наші уявлення про систему глобальної, регіональної, нашої національної та особистої безпеки людини. Одним з головних пунктів моєї програми є безпека людини і безпека країни. Його забезпечення як невід'ємного елементу складної соціальної системи з усіма її потребами, інтересами і можливостями покладено в основну програму, в основу політики національної безпеки України. Нами було розроблено і у вересні 2020 року мною затверджено стратегію національної безпеки і оборони України. Вперше в її основу було покладено найвищі соціальні цінності, а саме – людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека. А найвищим пріоритетом держави визначено відновлення миру, територіальної цілісності і суверенітету України в межах міжнародно визнаних кордонів. Стратегія ґрунтується на трьох основних засадах – стримування, стійкість та взаємодія. Саме на них було затверджено зусилля і зосереджені всі зусилля та всі ресурси України. Передусім, ми продовжуємо стримувати російську агресію і нарощуємо свій бойовий потенціал. Як і будь-яка цивілізована країна, Україна не хоче війни, але для миру, як би це парадоксально не звучало, вона має мати сильну і боєздатну армію.
адже саме вона є запорукою стабільності, гарантією спокою і гарантією того, що ні в кого не виникне думка забрати щось у нашої держави легко і без жодного пострілу. Згідно стратегії національної безпеки, нашими пріоритетними є посилення оборонних і безпекових спроможностей, посилення міжнародної підтримки, її політичного, економічного, правового тиску на агресора. Безумовно, головний пріоритет – це боєздатні Збройні Сили України, підготовлений військовий резерв, ефективна територіальна оборона у поєднанні з іншими органами сектору безпеки і оборони, здатні захищати країну на землі, на морі, в повітрі та, що зараз дійсно дуже актуально, в кіберпросторі. Реалізація стримування пов'язана з якістю національної стійкості. Це забезпечення готовності держави і суспільства до реагування на будь-які загрози і будь-які небезпеки. Наразі завершується розробка концепції національної системи стійкості, яка передбачає забезпечення базових вимог НАТО, зокрема щодо безперервності урядування та надання критичних державних послуг, стійке енергозабезпечення, дієву реакцію на неконтрольоване переміщення великої кількості осіб, стійкі ресурси забезпечення водою, забезпечення продовольством, реакцію на масові втрати, стійкі системи цивільної комунікації і цивільного транспорту. Для дієвості та досягнення цих цілей ми маємо тісну взаємодію з представництвом НАТО в Україні. Що стосується політики взаємодії, нами сформовано потужну систему забезпечення національної безпеки, основу якої складають взаємопов'язані державні та недержавні інституції, громадянське суспільство, громадяни та інші суб'єкти, які функціонують як одне ціле і покликані вирішувати завдання національної безпеки у визначений законодавством спосіб. Донедавна, говорячи про систему національної безпеки, наголос помилково робився лише на військовий компонент. Натомість наша стратегія полягає у системному та цілісному підході до політики безпеки. Ми завершуємо розробку інших документів стратегічного планування, зокрема щодо енергетичної, інформаційної, екологічної, економічної, зовнішньополітичної та кібербезпеки України. Говорячи про взаємодію на міжнародному рівні, слід розуміти, що наша безпекова система є складовою більших за масштабом кількістю зв'язків та гравців безпекових систем. Зокрема, глобальною системою міжнародної безпеки, основними архітекторами якої є ООН і НАТО, та регіональною європейською системою безпеки, що сформована за провідної ролі Європейського Союзу, НАТО, ОБСЄ та країн регіону. Належність до згаданих систем вищого рівня не лише формує низку тісних зв'язків між її учасниками, а й створює умови для підтримання взаємодії в розв'язанні спільних безпекових питань та надає додаткові можливості для реагування на ймовірні загрози. Для України така системна інтеграція є важливим джерелом компенсації браку ресурсів, у першу чергу військових, економічних ресурсів, фінансових. Саме тому розвиток стратегічних відносин із ключовими іноземними партнерами, насамперед з Європейським Союзом, з Альянсом та їх державними членами,
Сполученими Штатами Америки, прагматичне співробітництво з іншими державами та міжнародними організаціями на основі національних інтересів України покладено в основу нашої стратегії взаємодії. А стратегічним курсом держави є набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Також ми повинні забезпечити зміцнення особливого партнерства з НАТО та набуття повноправного членства в Організації Північно-Атлантичного договору України. Для цього передбачається досягти у максимально стислі строки достатньої взаємосумісності Збройних сил України та інших складових сектору безпеки і оборони за відповідними структурами держав Альянсу і отримати запрошення та приєднатися до плану дій щодо членства в НАТО. Реалізація положень стратегії сприятиме формуванню нової системи гарантування національної безпеки, спроможної забезпечити державний суверенітет, забезпечити територіальну цілісність України від усього комплексу можливих загроз та гарантувати, що дуже важливо, захист всіх прав, свобод і законних інтересів громадян України та подальший суспільний розвиток, насамперед, людського капіталу. Наостанок я хочу побажати усім учасникам форуму, побажати успіхів, результативної роботи, громадянам України побажати впевненості в тому, що спільними зусиллями ми захистимо нашу країну, побудуємо безпечні умови для розвитку суспільства. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. І запрошуємо вас до спілкування із журналістами провідних українських телеканалів. Зазначених медіа також. І повної тиші сьогодні на сході ми не спостерігаємо також. Про що можна зараз, на що, вірніше, можна зараз розраховувати мешканцям, особливо тих територій, де чутно обстріли, як з Києва ви можете, що ви можете власне їм сказати, на що ж розраховувати, на які подальші кроки? Що сказати? По безпеці. Дякую за запитання. Ну, перше, щодо пасхального перемир'я, в принципі, про все було, чесно кажучи, домовлено. Це бачили ОБСЄ, Україна показала максимально своє відношення щодо вирішення питання Сходу саме мирним шляхом. І, в принципі, наша підгрупа, я вважаю, я їм вдячен, попрацювала гарно. Я знаю всі деталі всіх останніх зустрічей. Дійсно, не було домовлено з точки зору публікації, формату, як це буде офіційно звучати, на жаль, я вважаю, через те, що формулювання не підходило постійно російської стороні на засіданнях трьохсторонньої контактної групи. Тим не менш, всім країнам, які тиснули на цю ситуацію, ймовірну ескалацію з боку Росії, з боку бойовиків, з боку сепаратистів, я хотів би подякувати, що ми бачимо сьогодні спільними зусиллями, ми бачимо дійсно зменшення пострілів, вагоме зменшення. Я думаю, що ви повинні звернути увагу на те, на що, ну принаймні, я прекрасно в цьому орієнтуюсь. Я думаю, що ви також знаєте деталі, звернути увагу на те, що ми бачимо зменшення, не просто зменшення, а майже пішло в минуле постріли прицільні снайперські. Їх дійсно стало дуже-дуже мало. Саме через них, ви знаєте, було більше 30 жертв тільки з початку цього року. Саме через прицільний ворожий вогонь зі снайперських гвинтівок їх дійсно стало дуже мало. Слава Богу,
І слава всім партнерам, хто був долучений до цієї важливої справи – збереження життя наших військових на Сході. Щодо інших пострілів, так вони є. Щодня ми отримуємо статистику. Провокаційні постріли нікуди не ділись, це є правда. Але, тим не менш, да, щодо відведення, якщо казати, про яке багато хто говорив і офіційно говорила Росія, ми розуміємо, що, чесно кажучи, десь 3,5 тисячі людей військового контингенту пішло нам назад, але це тільки ті, хто були на тимчасово окупованій території Криму. Більше відведення великого ми не побачили, і ми його не бачимо. Тому... Це ви маєте на увазі від кордонів України російських військ? Так і є, на територію Росії. Мається на увазі, що було збільшено кількість військових і техніки, було збільшено як на території тимчасово окупованого Криму, на території окупованого, тимчасово окупованого Донбасу і вздовж наших кордонів. Тому те, що ми фактично побачили, дійсно десь 3,5 тисячі людей з території Криму відійшли назад. Що стосується контингенту і техніки на кордонах України і Росії, ми зменшення там не фіксуємо, збільшення також не фіксуємо. Дуже повільно вони відходять назад, але дуже-дуже повільно. Зараз ми, правда, бачили з вами, є дані, скажімо так, був парад на 9 травня на тимчасово окупованих територіях, там була різна техніка. Абсолютно. І заборонено, в тому числі, Мінськими угодами. Ну, ось приблизно так. Пане президент, Ігор Бондаренко, журналіст 1+1. Я до колеги свого додам, запитаю. На вашу думку, чи за вашу інформацію, ймовірність повномасштабного вторгнення з боку Росії, вона залишається, вона збільшилась чи зменшилась? На сьогодні, після того, що, я вважаю, була, ймовірно, потужна ескалація, могла би бути, дійсно. Я вважаю, що на сьогодні це зупинилось. Тут ніхто нічого не може гарантувати, тому що ви ж знаєте, що в 2014 році ніхто зовсім не очікував з боку Росії такі кроки. Тому гарантувати ніхто нічого не може. Але те, що ми бачимо, що ймовірна ескалація зменшилась за останній місяць, це точно. Те, що ми дійсно бачимо, фіксуємо. Ну, як буде далі? Будемо вірити в те, що війни точно не буде. Зрозуміло. І повномасштабно, я маю на увазі. ПДЧ, якщо Україна отримає план дій щодо членства в НАТО, а от ця ескалація, на вашу думку, вона буде збільшуватися, чи Росія навпаки буде знову закручувати гайки? Тобто, щодо... Я знаю, що багато засобів масової інформації і багато людей в суспільстві це пов'язують. Ми дуже любимо, дуже часто, я вважаю це, не хочу нікого образити, філософствувати. Щодо НАТО, якщо ми вступимо в НАТО, Росія цього дуже не хоче, якщо ми отримаємо ПДЧ, почнеться повноцінна війна. Що було також, вибачте, що я повертаюся до 2014 року, а що там було? Ми отримали там ПДЧ. Чи ми увійшли в Євросоюз? Що було? Я вважаю, нічого не було. Тому я думаю, що не через це робила Росія. Я думаю, що це все балачки. Росія просто захищала свої інтереси через те, що можуть бути військові американські бази на території України. Я вважаю, що причини були інші. Їх було дуже-дуже багато. Впевнений, що коли-небудь ми з вами знайдемо час, історія знайде всі відповіді, через що була така серйозна ескалація і, в принципі, і анексія, і страта всіх наших відносин. Угу. Да, і саміт в НАТО. Да, саміт НАТО. Що нам очікувати в червні? Від Я думаю, саміту? Що ми будемо з вами очікувати, будемо бачити потужний сигнал від країн Альянсу. Ми це бачимо, і по тому перший офіційний візит державного секретаря Сполучених Штатів був саме в Україну. Я думаю, що це все не випадкові
речі, про багато що говорили, і збільшення військової допомоги, збільшення допомоги, маю на увазі, і не тільки грошима, і техніку, і про потужний договір щодо майбутнього флоту України. І також говорили про майбутній, ймовірний майбутній двосторонній договір між Україною і Сполученими Штатами Америки. Вважаю, що також це дуже важливо для нашої армії і для безпеки країни. Пане президенте, зрештою, після заяв Путіна нещодавніх, на травневих, про те, що вони будуть вживати дії проти країн з агресивними намірами, слово «Україна» там не прозвучало, але тим не менш, інсайдери, експерти і всі ті, хто наближені до Кремля, вони говорять, що, направду, цим Путін показує, що йому потрібен час до вересня. І у вересні він планує, за їхніми словами, повномасштабний або точковий, але тим не менш агресивний атаковий наступ на Україну. Причому йдеться не лише про тимчасово неукраїнський Донбас, да, окупований Донбас, а й наступ з боку Криму і Білорусі. Питання перше, чи ми готові? І питання друге, чи що зараз робимо і чи впораємося самі? Чи ми готові? Ми в цілому країна, в якій дуже потужні і героїчні військові. Ми це прекрасно з вами розуміємо. Чи готові ми, чи готовий світ, чи готова Європа до повномасштабної війни? Я думаю, що ніхто не готовий зовсім. Якщо це станеться, я впевнений, що ми це вже відчуваємо. І по тих сигналах, які є, і по тій роботі, яку ми зробили, дипломатичну роботу про підтримки Європи і Сполученими Штатами незалежності України. Я вважаю, що Росія не може на це піти, тому що це буде, я вважаю, що це може бути світова війна. Тому це дуже небезпечно. І боятися нема що і нема кого, тому що ми ж на своїй землі і захищаємо її. Страшно тільки через такі події, через такі загрози, що можуть бути такі кроки. А такі кроки завжди призводять, історично завжди призводять до втрат, великих втрат. Сотні тисяч, мільйонів людей. Тому, мені здається, що незважаючи на експертні думки, все ж таки, які говорять про вересень місяць, те, про що ви говорите зараз, я вважаю, що такої потужної ескалації не може бути. Я так вважаю. Окей. Ну, але зрештою, чи впораємося самі? Без допомоги іноземних? Будемо боротися до останнього. Якщо ми сьогодні про безпеку, пане президенте, хочу спитати вас про кібербезпеку України. Чи є в нас зараз якась стратегія? Це вже зараз повноцінна безпека, як ми бачимо, так? Не якась... Так. Чи є в нас стратегія розвитку цієї кібербезпеки, я маю на увазі, і зовнішньої, і внутрішньої? І що? І друге питання одразу – інформаційна безпека. У нас зараз в Україні, середини країни, з'явиться новий орган, який буде мати назву, вже з'явився, мабуть. Вже з'явився. Центр протидії дезінформації. Так. І ці люди, вони будуть визначати, що є дезінформацією, що є фейком, що є пропагандою і що є маніпуляцією громадською думкою. І якщо до фейк-ньюзу мені якось зрозуміло, я б хотіла розуміти, як вони будуть визначати, наприклад, маніпуляцію. Mm. На що вони будуть опиратися? Будуть якісь спеціальні закони, інструкції? Маніпуляція – це така штука? Така, згоден з вами. Давайте спочатку про центр, про кібербезпеку. Скажу вам відверто, це одна з потужних загроз для України. Я не розумію, на сьогодні не знаю, я маю на увазі, не знаю, що страшніше – зброя чи кібератаки. Ми вирішили дійсно зробити центр протидії кібербезпеки. Не просто вирішили, ми його вже зробили. Я його офіційно ще не відкривав. Він працює вже в робочому форматі. Я думаю, що вам потрібно приїхати в ту частину цього центру, яка доступна до засобів масової інформації. Ми вас запросимо. Він офіційно відкриється тиждень-два,
коли просто буде час. Він вже працюючий. Крім цього, ми вирішили дійсно зосередитись на майбутніх професіях, дуже важливих, які пов'язані з кібербезпекою. Безпеку України, людей, всього простору, цифрового простору. І ми будемо відкривати також це такі. Така невеличка інформація для вас офіційно. Ще ми не виходили до суспільства з цим. Ми будемо відкривати новий потужний університет. Презентація його також практично готова. Університет, в якому будуть саме такі професії, пов'язані з безпекою держави і безпекою людини. Кібербезпека – один з головніших факультетів цього університету, пов'язане не тільки з безпекою в цифровому просторі і безпекою в тих напрямках, які ми зараз відчуваємо, в чому ми були слабкі. Це COVID-19 тощо. Цей університет також презентуємо, будемо відбирати найкращих дітей, будемо їм давати дуже високі стипендії, простір, де вони будуть навчатися. Там будуть побудовані сучасні лабораторії, отакі кіберцентри, і не тільки кіберцентри, біохімічні центри. Вони будуть одразу отримувати і знання, теорію, і практику. Також туди буде потужний відбір викладачів, перш за все українців, але не тільки українців, будуть залучені спеціалісти за кордоном. Всі будуть отримати високу, дуже високу заробітну плату, незважаючи з якої країни вони приїдуть. Цей університет буде готувати професійних людей, напрямок яких, ще раз, безпека нашої країни, які після цього університету повинні будуть працювати саме на державу. Це майбутнє. А зараз? Зараз Центр кібербезпеки, він вже відкрит. Ну, я вас запрошу побачити, як працюють. Непогана команда. Ми паралельно це робили з Центром дезінформації, те, про що ви запитали. В принципі, там повністю стратегія Центру дезінформації є. Центр щодо виявлення фейків чи не фейків, як працює Центр дезінформації, ну все я вам не можу розказати, але співпрацювати буде з різними розвідками, як українськими, так і з розвідками інших наших держав-партнерів. Ні, я розумію, як вони будуть отримувати цю інформацію, як вони її будуть визначати, де що. Велика кількість аналітиків українських, аналітиків європейських, аналітиків Сполучених Штатів Америки. А буде якась додаткова законодавча база після це? Я думаю, будемо дивитись. Я думаю, що ми обов'язково повинні знайти законодавчі якісь кроки для втілення повноцінної роботи цього центру, тому що ми зараз не можемо, скажімо так, захищати нашу країну і інформаційно тільки Радою національної безпеки та оборони. Я вважаю, що ми це робимо сьогодні на рівні РНБО, цього замало. Тим не менш, ми бачимо в цьому вже серйозні результати і боремося з дезінформацією внутрі країни. РНБО внутрі України і зовні. Зовні складно, тому і нам потрібна допомога від Центру дезінформації, який буде розповсюджувати свою роботу і за межами нашої країни. Дякую. Будь ласка. Дякую. Все? Ми дуже коротко поговорили. Ну, 20 хвилин. Нам сказали, да? Що ви обмежені в часі. Ну, напевно. У вас нарада. Да, у мене 11:30, ковідна рада.